Пане Михайле, доброго вам ранку. Христос Воскрес. Чи був у вас Великдень? Спитаю так. Істинно Воскрес. Доброго дня, студія. Доброго дня, телеглядачі. Ні, не було у нас Великдня вчора. Особисто в мене там і в більшості моїх хлопців, підрозділу Сили Свободи, а також першої і другої роти, які безпосередньо вчора також заступали на позиції. Вчора ситуація була досить така складна. Ми зранку привітали москалів зі святом, відпрацювали наші танки по їхніх позиціях. Потім було десь, може, години-дві затишя, після чого почали обмінюватися артилерійськими обстрілами по наших позиціях. Ми також відповідно відповідали і знищували їхні передній край. Ну, але противник вчора досить багато завдавав ударів по наших позиціях, відпрацьовував всі квадрати, де у них є намічені планові цілі щодо нашого району розташування. Так що Пасха вчора досить була така весела. Ну, можна сказати, що ми її нормально відсвяткували, хоча ті, хто вже була можливість наших деяких хлопців відпочити, тому вони відповідно її святкували. А ті, хто ніс службу на позиціях, ну, не вдалося. Ну, це нічого. Головне, що всі після вчорашнього дня і цієї ночі живі, здорові, і це саме основне. І ми продовжуємо знищувати ворога на всіх напрямках. Якщо казати загалом про погоду, чи яка зараз погода, чи трошки підсушується земля, і що це взагалі означатиме найближчим часом, прихід потепління? Погода чудова, вже другий день світить сонце, немає ніяких дощів, земля підсушується, ґрунт підсушується, не знаю, що це може означати, в принципі, тому що навіть коли були ці дощі, це було якоюсь перешкодою для того, щоб техніка могла рухатись по полях чи тут там чи по інших якихось логістичних шляхах. Якщо ви запитуєте, чи це впливало якось там, чи впливає в майбутньому на рішення про контрнаступ, ну це мабуть навряд чи, тому що сучасна техніка вона дима по цих болотах і це не є проблемою. По майбутньому там контрнаступ, це все залежить відповідно від Верховного головнокомандувача та головнокомандувача Збройними силами України, тому погодні умови тут навіть ніяк не можуть вплинути на якийсь контрнаступ. Чи це буде сонце, чи це буде дощ, сніг, це абсолютно неважливо. Як взагалі настрій у ваших бійців, у вас, чи відчувається вже така втома від війни? Більше року тривають бойові дії. Ми розуміємо, що багато людей вже не один місяць воюють. Справа в тому, що всі українські солдати чи офіцери, які проходили службу там за контрактом, де ще до початку повномасштабного вторгнення, чи прийшли по мобілізації добровольцями з початком 24 лютого, вони звичайно втомлені фізично та морально, але це не є якоюсь причиною для того, щоб вони перестали виконувати задачі. Так само, як мій підрозділ Сили Свободи, батальйон чи там інші підрозділи Національної гвардії. Бригада Рубіж. Головне в цій ситуації, щоб українці не втомилися допомагати своїм воїнам, підтримувати їх. Тому а Збройні сили та Національна гвардія підрозділи ніколи не втомляться. Ми будемо стояти до тих пір, поки не буде тут вже жодного москаля на нашій території, і повністю наша держава стане незалежною. І ми знищимо ворога на всіх напрямках, які є. Тому головне, щоб українці не втомлювалися. Ми то не втомимося. У нас все буде добре.